У Сільпо в Чорну п'ятницю кожна 25-та покупка безкоштовно. Безкоштовно для Олени, яка уважно читає етикетки. Безкоштовно для Олексія, який приходить під закриття та вибирає найкраще з найкращого. Та безкоштовно для Зінаїди Петрівни, яка дізналася про Чорну п'ятницю у Сільпо. Не пропустіть і ви! Тільки 24 листопада для гостей з мобільним застосунком. Чорна п'ятниця у Сільпо.